Шановний Андрій Володимирович, шановні колеги, хочу поінформувати, що до мене звернулася Асоціація фермерів і приватних землевласників Дніпропетровщини щодо чергового рейдерського захоплення сільськогосподарського підприємства. Зараз вони намагаються потрапити до Міністерства юстиції, колеги-депутати їм допомагають, але я хочу наголосити на тому, щоб унеможливити подібні ситуації на майбутнє, в парламенті на розгляді знаходяться два законопроекти, я прошу поставити їх в аграрний день. Це 4695, ініційований нами з Олегом Ляшком і колегами, щодо захисту прав власників паїв, обов'язкове нотаріальне посвідчення договорів оренди землі, а також системний антирейдерський 5067, який унеможливлює подібні рейдерські дії по відношенню до підприємств, в тому числі фермерських господарств. Окрім того, враховуючи, що четвер – це енергетичний день, прошу поставити 4549 законопроект про енергосервісні контракти і енергомодернізацію в умовах функціонування системи «Прозора», для того, щоб дитячі садочки, школи, лікарні сьогодні не були обмежені, бо сьогодні заблокований енергосервіс, щоб вони могли робити енергомодернізацію без залучення бюджетних коштів. Також повністю підтримую Ніну Петрівну Южаніну щодо того, що назріла необхідність розглянути системно пакетом низку промислових законопроєктів. Я розумію, що на цей тиждень ми не маємо реальної перспективи, тому прошу на початок дня або вівторка, або четверга наступного сесійного тижня поставити промисловий пакет законопроєктів і про індустріальні парки, про які казала Ніна Петрівна, і 3872 про замороження тимчасове земельного податку, 2617, 2618 про здешевлення деревообробного обладнання. Будуть вже готове експортно-кредитне агентство. Давайте наповнювати бюджет, давайте шукати додаткові джерела доходів для бюджету, адже це є єдиний природній спосіб. Коли ми... Будь ласка, 30 секунд. Дякую. Адже це є єдиний природній спосіб забезпечити сильну гривню, стабільні ціни і зростання доходів громадян не через кредити МВФ, не через проїдання, а через збільшення інвестицій, через збільшення власного виробництва і власного експорту. Так от цей пакет законопроєктів, він якраз направлений на те, щоб закласти такий системний фундамент економічного зростання, щоб ми кожного разу не ходили по колу. Дякую за підтримку. Дякую.